Із нагоди 75-ї річниці звільнення Аушвіца-Біркенау у Польщу прибув президент Володимир Зеленський. Там він зустрівся з колишніми бранцями нацистського табору та їхніми родинами. У своєму виступі глава держави наголосив, Голокост – це жахлива трагедія єврейського народу і урок для всього людства. Тож слід пам'ятати цю сторінку історії та ніколи не допустити її повторення. Володимир Зеленський закликав українців об'єднатися і не дозволяти будь-яких проявів антисемітизму, ксенофобії чи расизму. Мабуть, людство ще не вигадало слів, які могли б описати незламність та силу вашого духу. Молоде покоління повинно знати ці історії, знати про жахіття Голокосту. Щоб на цій планеті ніколи нічого подібного не допустити знову. І ми не можемо сьогодні не згадати тих, хто не був байдужим і ризикуючи власним своїм життям рятував євреїв. Це праведники народів світу. І я пишаюсь тим, що понад 2500 українців удостоєні цього високого звання.